презентації. Вчора я була на презентації, де доповідач не встиг викласти свою тему, коли його вже закидали питаннями і сказали про те, що його думка є неправою, тому я попросила запитання, якщо ви їх маєте, то десь собі записувати, можливо, вони зникнуть до кінця доповіді, а можливо, власне, бо ми їх задавали в кінці. Перше питання, власне, для чого потрібен піар соціальним проектам або організаціям. Я буду говорити і про те, і про інше, тому що багато з вас мають, власне, конкретні якісь ініціативи і проекти, але він, власне, більше стосується роботи організації. І, власне, хотіла б почути вашу думку, для чого піар соціальним проектам організаціям. Ну, тому що ти не зможеш. Ну, тому що люди повинні дізнатися, чим ти займаєшся. Тому що для того, щоб ти і надалі міг свій проєкт реалізовувати, то тобі так само потрібно і ті, кому ти будеш допомагати, і той, хто буде тобі допомагати реалізовувати проєкт. Тобто ти щось робиш, але про це ти повинен казати і казати так, щоб людям хотілося, да, для тебе щось робити. Дуже добре. Ще якісь думки? Для чого піар соціальним проектам або організаціям? Щоб привлікати фінанси. Щоб залучати ресурси. І ще. Дійсно, піар кожна організація або соціальний проект залежно від свого масштабу, на якому все так стикається з тим, що в далекоглядній і масштабній перспективі їм потрібні комунікації для того, аби мати власний імідж, для того, аби доносити. Чи це місію, чи це якісь певні конкретні меседжі, чи це мету певної соціальної кампанії, їм потрібно донести цей меседж до аудиторії. І, власне, часто буває залучити ресурси. Це не обов'язково кошти, це може бути, якщо вам потрібні волонтери для того, аби реалізувати свою ініціативу, якщо вам потрібно зібрати енну кількість підписів для якоїсь петиції. Якщо вам потрібно певні якісь ресурси, аби прибрати міський парк, то це можуть бути різні ресурси, але це і створення позитивного іміджу для або і залучення ресурсів. В нашій свідомості, в нашій країні піар часто асоціюється з чимось негативним, і більшість з нас, я не знаю, як у вас, можливо, підніміть руки, в кого це позитивна асоціація про слово піар. Більше половини. У мене негативне. Ну, тому що я піарниця, я кажу слово піар, в мене негативні асоціації одразу виникають. Часто він буває доволі порожнім, часто він є для створення картинки, за якою не стоїть очевидно суть речей. Але ми розберемося з тим, як його побудувати позитивно, як ваш піар мав суть і був правильно викладений, і найкоротші строки міг досягнути бажаних цілей. В моїй практиці, коли я прийшла в Caritas, це була вже на той момент найбільша організація України благодійна, я доволі інтуїтивно складала, формувала свою діяльність по веденню піар-активності, але потім вона якийсь певний період, ти починаєш шукати відповіді на свої питання, ти звертаєшся до тематичної літератури і з'ясовується, що ти був на правильному шляху. І, власне, рекрутуючись до цієї доповіді, я знову переглядала теоретику, власне, планування маркетингу і піару, і все-таки зводиться до цих основних елементів. Я думаю, нам найкраще буде взяти якусь організацію і якийсь конкретний проєкт, як приклад, і тоді пробувати разом сформувати ці комунікаційні елементи. Давайте якісь ідеї. Організація, яка займається конкретно чимось. Марина Глупеш. Для когось, для будь-яких школярів, чи немало забезпечених переселенців? Для всіх школярів, і соціальна ініціатива спрямована на вирішення якоїсь проблеми. Знаєте? Ну, у мене також зі школярами. Проведення школи екологічності для школярів 10-11 класів, для того, щоб навчити поводитися себе так. Дуже багато, все досить. Ну, так. Екологічність для школярів. Тобто, у випадку Марини це буде мета. Спробуємо сформулювати разом. Мета має бути, це
те, що схоже з місією, але мета є більш глобальна. Тобто місія глобальніша, але мета і завдання. Завжди ми формуємо мету, це проведення, власне, це проведення школи, чи це є навчання чомусь? Тобто це є профорієнтація певного віку дітей, якоїсь кількості протягом якогось періоду. І? Ще раз питання. Мета. Мета? Мета навчити дітей, скажімо так, раціональним поводженням з навколишнім середовищем. Можна конкретніше розписати завдання, залежно від того, на який термін у вас передбачається, на яку кількість аудиторії, можливо, де географічно. Критерії важко дуже описати на початку, ми до них вернемося в кінці. Друге, це, власне, визначення аудиторії. У вашому випадку, у двох випадках, вже значно легше, але ну, давайте спробуємо, тому що часто плутають аудиторію з каналами. Аудиторія. Наскільки легко буде достукатись до школярів, як до аудиторії? Легко? Ну, те саме більше питання, те саме. Батьки і діти самі. Ну, більше діти все ж таки, так? Тому що через дітей більше там виходиш на батьків. Або навпаки. Ну, школа. Часто бувають опосередковані аудиторії, наприклад, коли у вас доволі схожі характери проєктів, але, наприклад, якщо ми хочемо займатися безпритульними тваринами, часто у нас первинна аудиторія буде нібито власники тварин, які можуть взяти ще іншу безпритульну, але повинні розуміти, що є інші аудиторії, ті, які, скажімо, люблять тварин, але не можуть мати, ті, які дуже люблять тварин і мають достатньо коштів для того, аби кожного місяця виділяти енну суму, або ті, які живуть близько притулку і можуть чимось допомагати. Тобто мислити ширше. Але разом з тим аудиторії в комунікаційному плані варто служувати і далі до однієї, але дві-три не більше. Тобто це не можуть бути діти, батьки, бабусі, потенційно ті, які народять дітей, друзі дітей. Вчителі ще. Вчителі, до речі, як посередкована аудиторія також. Чітко сформувати меседж. Давайте спробуємо. Перейдемо. Меседж – це те, що ти хочеш сказати конкретно, дуже коротко, потенційній аудиторії. Тобто це є для батьків один меседж, для дітей інший, щоб визначили твою аудиторію. Ну, тоді для дітей, для батьків, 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 їм без того дуже добре живеться. Тому треба на батьків про професійну орієнтацію. Меседж має формуватися таким чином, що є якась енна кількість можливостей, і вони дійсно є прикладними для їхніх дітей, і саме в тому віці, коли їм це потрібно. Стосовно меседжу для батьків, це треба донести ідею, що можна, скажімо так, економити. Наприклад, да, в своєму бутовому так само житті можна, не знаю, там, реалізовувати щось гарне. Ну, добре, один меседж, так? Да? Просто для хочу... однієї аудиторії один меседж. А взагалі, якщо для всіх аудиторій, то один буде прекрасно. Добре. Чи ти можеш на своєму рівні змінити власне середовище і проживати в тому середовищі, в якому тобі комфортно? Він дуже розмитий, але я розумію, що ми досі розмито говоримо про самі школи. Якщо школа має конкретний час, конкретну тривалість, в конкретному місці, то дитина може навчитися саме там, під час того набути певних якихось навиків, має бути чим конкретніше. Якщо для батьків також це запрошення очевидно, якщо ця школа є одноразово. Протягом того періоду, чи це є... Це курс. Це курс. Тоді це буде більше схоже на запрошення. Треба подумати просто. Залежно від тих інструментів, які вам доступні, які ви обираєте, відповідно може мінятися і формат, і спосіб меседжу. Інструменти здебільшого зводяться до тих, які я зазначила, це які, з якими я маю досвід, про які я можу вам говорити конкретно, якщо у вас є конкретні питання, або я зараз спробую всіх
їх окреслення. Сьогодні вже теж говорила попередня спікерка Маргарита про інтернет, що сьогодні таке враження, що кожна є сторінка кожного людини і кожного проєкту чи організації, сторінка у Фейсбуці або контакт, залежно від того, на яку аудиторію ви розраховуєте. По можливості веб сторінка, хоча б візитна картка, не інтерактивна, не динамічна з новинами кожен день. З мого досвіду попереднього і того, який в мене є зараз поточний, це найживіші канали комунікації, в яких можна і інформувати про те, що відбувається в організації. Якщо це є спрямовано на підопічних, то відповідно оголошувати їм якісь певні можливості відкриті для них, отримувати зворотній зв'язок, і часто це буває для декого потрібно, для декого ні, негативні якісь зауваження і критику внаслідок яких організацій чи проект може удосконалюватись. І це великий план лише інформативності, велике охоплення аудиторії. Якщо ми говоримо про великі, я не знаю, хто з вас не має сторінки, тобто чи з вас всі є в організаціях або в проектах залучені? Якщо хтось ні, то підніміть руку. Твої ні. Чи всіх є веб-сторінки? Веб піднімати? Мається на увазі веб, а це сайт? Сайт. Веб-сторінка – це сайт. Піднімати, якщо немає? Так, якщо немає. Ну, таке. Половини, а сторінки в соціальних мережах? У кого немає? У всіх є соціальні мережі. Чи в когось є конкретні питання віднесемо пізніше? З мого досвіду він не є надто, можливо, успішним, але сторінки в Фейсбуці були найуспішніші Карітасу. Вони кращий час охоплювали 50 тисяч людей протягом тижня. Якщо ми говоримо про веб-сайт, то близько 20 тисяч. Це не є мега великий результат, але коли піар і, зокрема, ведення соціальних сторінок базується на безкоштовній основі і ведеться людина, яка це використовуємо 10% свого часу, це є бажаний ефект. Медіа. Всі ми хочемо працювати з медіа, але всі дуже бояться. В кого є якийсь негативний досвід роботи з медіа? Що значить негативний досвід? Зараз Кіра спробує розказати. Роман, наприклад, нещодавно. Мабуть, всі чули? Нещодавно робили, діяли репортаж про нашу акцію. Ближче, може, вон так слышно? Нет. Не надо сделать репортаж про нашу акцию в школе портфелей, которую мы собрали для детей переселенцев, и там дали не совсем правдивую информацию. То есть мы там сказали о том, что у нас есть товары, которые мы будем раздавать на протяжении всего учебного года по потребности. Вот, да. Но это как бы неправда, но мы дали... Это пятый канал. Пятый канал? Да. Да, это была ротация ролика. Да. Но мы дали запрос, и они просто сняли с ротации. Вот так. Ой, можно было схоже. Так, хочу. Потом микрофон. Добрый день. Задовольна так. Ситуація була з п'ятим каналом. Тобто вони пообіцяли, що вони дадуть ролик про ситуацію в Лечиці про Леніна. Коли я висловився негативно про нашого мера, то ролик зняли. Ще когось, можливо, є? У більшості і соціальних проєктів, організацій чують негативні відгуки про медіа, але всі хочуть з ними працювати. І всі питаються, як, чому вони про нас не пишуть, або якщо вони пишуть, чому вони неправильно формують меседжі. Проблема часто є в тому, що ми неправильно формуємо меседжі. Якщо ви навіть їм дають, тобто, якщо ви телефонуєте, просто говорите, що в нас є щось класне, напишіть про нас. Це не є інформаційний привід. Кожній редакційній політиці чи журналістові потрібен якийсь базовий матеріал у вигляді прес-релізу. Якщо у вас є прес-реліз, не факт, що він правильно написаний. В інтернеті є величезна кількість зразків і шаблонів. Окрім того, чим інформація має по змісту і по логіці будуватися правильно, і чим вона коротша, і чим вона змістовніша в плані цифр, фактів і результативності, чим вона наглядніша, тим легше журналістові зацікавитися. Часто, коли в конкретному випадку Карітасу, ми вчора також говорили з директором,
коли звучить назва заголовок якоїсь організації, часто журналісти думають, тобто це добре, якщо вони думають очима своїх глядачів чи читачів. Якщо виходить сюжет про те, що Caritas зробив суперкласну ініціативу і вони вчора роздали, от особисто я слухаю і думаю, що це за організація? Мабуть, вони оплатили цей ролик, якраз так про них ще є редакція цього, тієї самої новини. Коли я чую про те, що волонтери там зібрали, так було це масштабно, і це було протягом місяця, і вони там залучили, не знаю, енну кількість, величезну кількість дітей-переселенців, у мене позитивніше сприйняття, оскільки волонтери такі молодці, у нас молодь така ініціативна, вони такі активні. Тобто, якщо журналісти мислять такими категоріями, це і дуже добре. Але якщо вони неправильно формують меседж, правильно, що їм дали запит, прекрасно, коли у вас є особисті контакти з журналістами, можете їм сказати це ну, не на користь, не з образою і не з наїздом. Не завжди в нас так є. У мене теж був негативний досвід. Буквально він тривав 2 тижні. Найбільше українське бульварне видання опублікувало інформацію про те, що ООН роздає 600 тисяч переселенцям по 50 баксів готівкою, приходьте в Адру, сорнецю, які я працюю. У нас гарячі лінії, вони просто горять вже місяцями, і у нас вони просто не вибухали, тому що всі переселенці дзвонили, дали адреса. Де адреса, де дають гроші? І у нас було там просто, ну, були величезні потоки людей, які приходили в офіс і просили цю готівку, коли у нас в принципі не було. Це була велика помилка Комсомольської правди, там насправді не така сума, і вона не є готівкою, і вона, як виглядає, ваучер, який ти можеш використати в певному супермаркеті на товари першої необхідності протягом певного періоду. І коли до них звернулися перший раз, вони сказали, що так, ми зараз за годину ми все поміняємо. Минуло кілька днів, я знову до них телефонувала, дуже вічливо, просила, будь ласка, зніміть її з сайту, у вас в них було там 40 тисяч переглядів цієї новини, і перепости на, я такі промоніторила 12 виданнях, тому це було велике охоплення аудиторії. Вони не зняли. Четвертого разу, коли я з ними говорила, і коли вже це було трошки іншим тоном, воно дійсно подіяло. Тому часто такі досвіди, вони відбувають бажання працювати зі ЗМІ, хоча, з іншого боку, це величезна комунікаційна платформа, яка може донести десяткам, тисячам або хоча б тисячам ваших потенційних представників аудиторії, ваш меседж, якщо він правильно сформований, якщо правильно вибраний канал, канал на розі комунікації, і він вчасно поданий. Наступне, я казала, адресні комунікації, це часто, давайте ми вернемося до них простішого, події. Події фандрайзингу, події публічні, залежно від того, яка у вас мета проєкту. Якщо ми говорили про те, щоб залучити кошти, то відповідно, що це події, на яких можна зібрати, ну, зібрати пожертви, ресурси для реалізації опіки над дітьми, чи організації якихось заходів по екологічній освіті, чи опіці безпритульними тваринами і так далі. Події мають бути також, теж пам'ятаю, соціальний проєкт, який ініціював ХАБ, вони подали, чому на їхні події, якою вони готувалися, по-моєму, 1.5 місяці, яка була дуже класна по своєму задуму, чому на неї прийшли, вони очікували близько 200 людей, а прийшло 4 чи 5. І це велике розчарування, тому що вони, ну, вони залучили енну кількість людей, волонтерів, які над цим працювали. Вони у Фейсбуці закрутили серед знайомих і на публічній сторінці організації, які їх підтримували. І вони залучили на кількість коштів для того, організувати події, але воно не склалося. Тому над подіями також треба працювати системно і комплексно підходити, до передбачати різні ризики. З моїх позитивних прикладів фандрайзингових подій, це в Caritas'і є акції, які вже 13 років різдвяна свічка. Свічки виготовляються роками неповносправної молоді, потім вони розповсюджуються в більшості через церкви, залучені кошти повертаються знову в Caritas на опіку дітьми призовно. І коли я прийшла в Caritas, акція охопила, по-моєму, десь ми 40 тисяч свічок розповсюджуючи в один рік, і коли я прийшла, мені вдалося збільшити її до 120 тисяч. Тобто був якийсь прорив, але він не був надто великий. Використалися самі канали комунікації. Інтернет, гарна реклама, ЗМІ. А я шукала партнерів, які можуть просто закупити свічки для своїх працівників, якщо це є певні офіси.
Всі канали є добрі, коли вони проплановані, коли ти маєш час, можеш це робити в часі, правильно розкладено, і знаючи, які в тебе є можливості особисті і мінімальний бюджет. Також можуть бути не фандрайзінгові події, але публічні, які спрямовані на висвітлення вашої теми. Наприклад, якщо це екологічний театр для дітей, екологічна школа для дітей, відповідно, питання екології. Це можуть бути фотовиставки, малюнки дітей на екологічну тему в центрі міста. Можуть бути якісь флешмоби. Це політ вашої фантазії і власне, ресурси, які у вас наявні. Реклама. Реклама теж базова річ, яку сьогодні, без якої сьогодні важко вести чи якийсь соціальний проєкт, ініціативу і вести власне діяльність якоїсь організації. Я маю на увазі базові речі від якихось промоційних матеріалів, там у вигляді блокнотів, футболок, ручок, флаєрів, брошур, якісні презентації, де ж саме брендбук, про яке говорила Маргарита на попередній доповіді. Можливо, у вас є кошти, достатньо бюджет, або не кошти, або домовленості про зовнішню рекламу вуличну, борди і інші види реклами. Все, що може зробити якісну візуалізацію вашій ініціативі чи організації, це великий плюс, який сприймається як спроможність ініціативи себе, по-перше, позиціонувати, по-друге, комунікувати. Знову ж таки, якісь такі базові речі, наприклад, які мені доводилося боротися, коли організація, вона робила прекрасну річ. Вона мала дуже гарну ініціативу для повносправної молоді, але вони могли достукатися до місцевої влади. І вони плакалися, тому що у них ну, 200 дітей в невеличкому місті залучені, великий соціальний центр, який працює 5 днів в тиждень. Але влада там їм не хотіла дати певний дозвіл на проведення івенту. І дуже банально, тому що вони надсилали, коли мені приходять листи від солідної організації з пошти Танічки 66 Рамблеру, наприклад, я, ну це якісь базові речі, стандарти комунікації, які є недопустимі. Так само, як і певна візуалізація вашої реклами, вона повинна бути певного рівня. І тоді останній момент, елемент, власне, інструментів комунікації, це є адресні. Якщо ви шукаєте кошти, це є потенційний бізнес або не бізнес, який може, можливо, це є приватні донори, які могли б підтримати вашу організацію чи проєкт. З ними треба налагодити контакт, треба знайти насамперед їхні контакти, розуміти, що це є за людина або організація, чим вона займається, певні точки перетину. І в правильний час, в правильному місці вийти, власне, на контакт з організацією, якщо ми говоримо про бізнес, або конкретною особою. Якщо ми говоримо про партнерів, часто ми дуже думаємо вузько і думаємо про те, що якщо нам потрібні кошти, нам потрібно шукати кошти. Якщо ми шукаємо кошти для безпритульних, для їхнього утримання, нам справді потрібно приміщення, і нам потрібні корм, нам потрібно там певне якесь речення і ніші для того, аби їх отримувати. Треба мислити ширше, і тоді часто значно легше знайти партнерів, які вам забезпечать те, що вам потрібно. Дуже добре, коли в організації є або в що це є якісь соціальні проєкти в команді волонтерів, є люди, які можуть цим конкретно займатися. Це більшості це піарники, які можуть якісно закомунікувати і знайти відповідні контакти. Коли ви це все собі сформували в голові, дуже важливо мати таймлайн. Особисто я роблю вже своє планування на рік. Якщо це є соціальний проєкт, який там, наприклад, кілька місяців готується і за тиждень або за один день має вистрілити, відповідно, що ви розплановуєте собі на менший, коротший строк. Відповідно, я собі прописую, яка є мета мого проєкту чи організації, які є аудиторії, меседжі, інструменти, які я обрала, якими я можу, ну, по-перше, також це є питання і бюджету, які я собі можу дозволити. Зі свого досвіду впередися я працювала 3,5 роки без бюджету, абсолютного бюджету. Ну, ні на інтернет, ні на медіа, ні на рекламу, я все мусила домовлятися. Ну, це дуже негативно, тому що ти втрачаєш енну кількість свого часу, який ти можеш спрямувати власне на роботу. І залежно від того, скільки у вас є ресурсів, якщо це є одна людина в організації, відповідно, в неї невеликий обсяг часу і таймлайн її якось змінюється. Але це все має бути розплановано для того, аби ви не загубилися і в часі, і в просторі. І бюджет, власне, якщо він у вас є, або якщо ви не маєте, то знову ж таки. Завжди можна домовитися. Якщо вам потрібна реклама, можна домовитися з тих, хто її виготовляє або хто її розміщує.
Якщо вам потрібні ЗМІ, якщо ви хочете якість, наприклад, чи якщо маєте контакти журналістів, то вам не потрібні кошти на те, щоб розпустити їх. Дуже важливий момент – це оцінка того, наскільки вам вдається. Якщо в команді є окремий піарник, то це його головний бік. Якщо у вас в команді немає, а цим займаєтеся якось ситуативно, чи там якісь певні елементи залучаєте з комунікації, то приходить момент, коли тобі здається, що в тебе нічого не виходить. І коли ти дивишся на це своє планування, яке бажано є максимально коротким, на 1-2-3 листки, які завжди мають бути перед вами, бажано не лише перед піарником, але перед програмним відділом чи адміністративним, тобто ті, кого це стосується більшою мірою, ти можеш оцінити, наскільки ти на правильному шляху, який ти сам собі продумав і сам собі створив, чи знову ж таки бажано не сам, а бажано з командою і бажано залучати зовсім якихось сторонніх людей, які можуть порадити і глянути свіжим оком. І, власне, ці критерії оцінки, які там були спочатку, у мене це була мета, завдання, критерії ефективності. Якщо, наприклад, по каналу медіа я собі поставила оцінку, що там про мою соціальну ініціативу, про школу екологічності, наприклад, я хочу, щоб було в одеських ЗМІ 5 разів в місяць згадування. Відповідно, якщо я собі так чітко поставлю критерії, вони мають бути реалістичними, звичайно, я можу оцінити, наскільки я досягнула своїх поставлених цілей і наскільки воно дійсно було ефективним вернення цього піару без бюджету. Якщо події це дуже, дуже просто, ти їх провів або не провів, яка кількість людей була залучена, якщо це були кошти, то скільки зібрано. Так само в інших каналах комунікації. Бажано робити, якщо у вас є в команді піарник або власне ви якусь частину часу витрачаєте на піар. Хтось проводить евалюацію буквально кожних 2 тижні, оцінює, наскільки він правильно рухається. Дехто це робить раз в півроку. Це вже залежно, дуже залежить від ваших конкретних проєктів чи організацій. Дуже коротко, запитання і відповіді. Я вклалася. Давайте конкретніше так, про запитання і відповіді, тому що я можу дуже довго насправді розправляти і розповідати, але краще, коли предметно. Я хотіла спросити про Pioneers Hub, чому прийшли люди, ну, вот они полтора месяца готовились. И... Что, шока? Я не знаю, про какое мероприятие это говорило. Hub? Да, готовились, они ждали 200 человек, прошло 5. Там были каналы коммуникации, там насправді было дуже, ну, я не знаю, скільки це етично розповідати, і там був захід був спрямований на контент, по-моєму, це був фітнес-сніданок, якось так воно формувалося. Вони розраховували на те, що їхні друзі, які вони розповідали десь, вони мають прийти. Час був вибраний дуже рано, ранній, по-моєму, 9 ранку в неділю. Особисто я, ну, можливо, просто я рання пізня пташка, я, наприклад, 9 ранку в неділю нікуди не піду. Якщо це не було адресне запрошення мені, я його десь побачила. Якщо я не бачу чіткої програми, якщо я побачила цей меседж за 2 місяці до його події, я його забула, звичайно. Якщо я не отримала якоїсь якісної, наприклад, там флаєр, на якому я бачу, що, мабуть, івент гарно підготується, оскільки вони навіть намалювали якусь кльову інфографіку і змогли мені його донести. Якщо я, наприклад, знаю організаторів, інколи буває, ну, чітко критерії того, що, ну, я знаю, хто організовує, значить там має бути круто. Тобто факторів може бути багато, але залежно від того, наскільки конкретні приклади не вдалося. Значить, було, так. У мене вопрос теж, половина шансів перевод. У вас мега успішний був. Ну, допустимо, у мене був місяць, і я хочу, щоб у мене за цей місяць була як мінімум раз в неділю добігатися. У нас була одна акція одного формату, і пишеться пост-реліз, публікується, все хорошо. Следующая неделя, та же акция, тот же формат, уже писать они не будут. Так, мы проводим другую. Ну, допустим, не получилось только 2 публикации за месяц. А как создать инфоповод, чтобы меня упомянули хоть как-то, надеюсь, что люди... Это было конкретно одно задание, или это было просто... Это мы делали рассылочку просто, просто релиза по одесским СМИ. Новостные. Может быть... Ну, как вариант, да? Можно на русском. Как создать инфоповод? Создать дополнительное событие, да, дополнительное мероприятие,
может быть, другого формата, может быть, еще привлечь к нему интерес тем, что она какая-то яркая, красочная, таким образом создать инфоповод и перевести туда тоже те же самые. Ну, в том-то и дело, было создано два события другого формата, на то, чтобы люди пришли на следующее событие, мне нужно, чтобы что-то написали по факту. Ну, то есть, а повода нет. Как заставить это написать? Может быть, неправильно выбранный формат пост-релиза, если, например, видание типу комсомольской правды, и не потрібні інформаційні, там, де купує фактів і статистики про те, наскільки діти, ну, якщо це правильно вибраний формат. Найкраще, коли говорять про журналістів, спрацьовують особисті контакти. Якщо особисті контакти немає, то можна визвати дуже злагідним голосом в редакції, запитатися, от, завжди їм бракує якогось матеріалу. Якщо, наприклад, це не попадає в колонку там, місцевих новин, це може попасти в колонку там, охорони здоров'я, бо там будуть у вас діти, які переселенці, вони якось прив'яжуть. Особисті контакти, коли ти вмієш харизматично і з зацікавленням розповісти, його завжди можна кудись приплести. Ну, важливо не боятися, тому що журналісти такі самі всюди люди, як і будь-хто з нас. І, ну, ти також вже сьогодні це згадувалося про те, що не треба сприймати жодну з аудиторій із каналів якісь проблематичні чи там конкуруючі. З будь-ким можна договоритися, якщо є, власне, у вас особистий мотивація достатня і вміння в гарній формі зацікавити. Питання? Так. Ну, по-перше, Social Camp, якщо це є щорічна конференція, особисто я її вже чекаю ще. Як я на ній була, я вже про неї чула, я бачила фотки там 15 своїх друзів або доповідачів, які мені цікаві. Знову ж таки, треба відштовхуватися від аудиторії. Якщо Social Camp хоче запросити абсолютно нових людей, які тут ще не були, відповідно, можливо, починати за 3 тижні, за 3 місяці певну якусь рекламу. Це місяць інтенсивно, за 2 тижні, ну, це вже мало ймовірно, це вже просто люди, які в останній момент щось, наприклад, там, вони зірвався, вихідні були якісь свої плани, вони зірвалися, знову думає, о, дійсно, я вже це десь бачила, цю мигаючу рекламу з Social Camp, можна сходити. Якщо це є акції, наприклад, той фітнес-сніданок, про який я сьогодні згадувала, більше місяця йому точно не потрібно. Тобто місяць ти починаєш якийсь здалеку робити якусь рекламу, за тиждень люди вже плюс-мінус і планують, що вони роблять наступний вихідний. І, ну, так знову ж таки, за 2-3 дні до того вже мало ймовірно, це вже останні відповіді зголошуються. Якщо це є, наприклад, подія бізнес-формату, люди, які більше притаманне планування, вони собі це записують значно швидше. Якщо це є студенти, вони це за 2 дні можуть спланувати і піти завтра. І друге питання. Дні краще для піар-компанії, для ваших послуг. Це вихідні все ж таки, чи вихідні? Що ви думаєте під піар-компанією? Ну, запіку. Різні канали працюють, різні канали, інструменти працюють по-різному. Якщо ми говоримо про інтернет, то його чекають, ну, то будь-яка ваша сторінка має статистику. Google Analytics або на Фейсбуці там, чи ВКонтакті є своя статистика. Ти бачиш, коли найбільше тебе читають новину. Якщо це є ЗМІ, то подумайте про те, коли ви читаєте ЗМІ. Якщо це є бізнес, не читають. Ну, бачите, коли ви це телебачення? Ні. Я також не дивлюся, але є певні вечірні, давайте прайм тайм. Тоді, коли дивиться найбільша кількість людей. Якщо ми говоримо про адресні комунікації, ви намагаєте знайти кошти. Відповідно, що ви їх не збираєте за рік до проведення події, наприклад, шкільного портфелика, ви їх збираєте впродовж місяця, так? Впродовж місяця до проведення акції, коли це актуально. Це вже інше. У мене там буквально 2-3 хвилини ще лишилось. Давайте, ще в кого є питання? Кому можу допомогти? Тоді всім дякую за увагу. Є мої контакти, кому буде потрібна раптом якась допомога, чи підказка, чи консультація, чи можливо якась певна література, яка в мене є в скороченому варіанті і може пригодитися. Банально кажучи, темплейти, як складати, шаблони, як складати мотиваційні плани. Пишіть мені, краще пишіть. Дякую. Спасибо, Надежда.
Я хочу призвать вас к тому, чтобы пользоваться этим приглашением. То, что Надия предлагает, у нее действительно колоссальный опыт, и это то, что поможет качественно просто сдвинуть ваши проекты абсолютно реально, встроив их в определенную коммуникационную стратегию, потому что public relations, взаимоотношения с общественностью, это все-таки такая стратегическая задача. Иногда многим кажется, что это что-то такое, вот, ну, там, типа прорекламироваться. На самом деле в современном мире это функция управления, потому что в нашем мире очень много задач информации. И это управление информацией, управленческая функция. И поэтому я настоятельно рекомендую обращаться и пользоваться тем, что уже слово не воробей вылетит, не поймаешь. Я сейчас задала буквально одно речение, ну, я забыла, это было Саша говорил, или Шагуля говорила, Саша нападала. Часто ми нівелюємо комунікацію, тому що це щось складне, на них потрібні ресурси і так далі. Далеко термінові перспективи і організації проєкту це дуже важливо. Той же самий приклад Карітасу. Коли я прийшла в Карітас, це там було ведення веб-сторінки, зробити річний звіт раз в рік, ну і там ще можливо щось собі найдеш якусь угоду. І буквально за якихось два роки вдалося зібрати декілька мільйонів гривень за рахунок того, що ми мали певну картинку. Ми мали імідж, і я могла вже стукати до партнерів, які знали, що Caritas. Ми бачили кльову рекламу, ми бачили їх онлайн, ми бачили їхні матеріали в ЗМІ. Тобто на це варто. Це якщо ви дивитесь далеко, я вже завершую. Якщо ви дивитесь далекоглядно, дуже важливо мати власний відділ комунікації або особу, або принаймні будь-яку частину планування.